Стрілянина сталася у Білогороді-Дністровському. Господар цього будинку ввечері вийшов на вулицю із рушницею, підійшов до сусідів і двічі вистрілив по людях на подвір'ї. Антоніна в цей час була у хаті із мамою та шестирічною дитиною. Почувши постріли, жінка одразу вибігла на двір. Побачила скривавленого відчима та його товариша. Я була в кімнаті. Услышала, как и сразу вышла, там секунда. Ну, вот так получается, как он оттуда у нас под наклоном, и отчим ему больше досталось, потому что он ниже, а тот выше мужчина. Для господаря будинку рани виявились смертельними. За 10 хвилин чоловік помер у кареті швидкої. Йому було 42. Гість загиблого вижив, але потрапив до лікарні із дробом в тілі та черепі. При поступлении состояние больного средней тяжести, огнестрельное ранение грудной клетки спины і огнестрельне ранення голови. Стрільця впіймали у його ж будинку. Чоловік був нетверезим і довго не зізнавався правоохоронцям, що це саме він схопився за зброю. Аж доки поліцейські не знайшли у нього незареєстровану рушницю. Тоді затриманий просто шокував правоохоронців зізнанням. Стріляв у сусідів через давню образу і через те, що вони надто голосно слухали музику. Я не хотів його стріляти в голову, я хотів по ногах його влупити, налякати. Ну, так получилось. Затриманому, який аж надто любить тишу, 62 роки. Чоловік вже має судимість за тяжке побиття. Цього разу йому світить до 15 років за ґратами.